Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про Олімпіаду в Лондоні. Гість нашої студії Віктор Корж, народний депутат України, віцепрезидент Національного олімпійського комітету і голова фізкультурно-спортивного товариства. Вітаю вас, Віктор Петрович. Фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». «Динамо». Ну, як ми могли забути, да, це навмисно. Це дуже важливо. Но в нас вже є три медалі – золото і дві бронзи. Все-таки це фехтування, так? Назвіть. Кульова стрільба, важка атлетика і фехтування. Це всі дівчата завоювали, фактично? Всі дівчата. Ну, так, виходить, відбувається таким чином, що славу Україні, насамперед спортивну, ми сьогодні про спорт говоримо, приносять дійсно жінки, і славетних імен дуже багато, і перша золота олімпійська нагорода Оксани Баюл, і абсолютні олімпійські чемпіонки Подкипаєва, Серебрянська, Клочкова, чотириразова олімпійська чемпіонка. Це жінки, які вписали, ну такі, на віки вписали свої імена в історію української держави, в історію українського спорту. І ці Олімпійські ігри почались саме з вдалих виступів наших дівчат. Мені дуже приємно, що всі вони представляють товариство «Динамо», правоохоронну систему. Всі вони військовослужбовці внутрішніх військ МВС України, Служби безпеки, зокрема, наша олімпійська чемпіонка. Вона представляє Львівщину, «Динамо», Службу безпеки України. І взагалі, як відрізняється самопідготовка, тренування, там, це «Динамо», товариство, ну, чи не «Динамо»? Справа в тому, що фізкультурно-спортивні товариства виховують наших спортсменів, вони їх підбирають, відбирають, вони організовують роботу, і, як правило, 10 років приблизно становлення, весь період становлення спортсмена пов'язаний із спортивним товариством. Або «Колос», або «Спартак», або «Україна», або товариством «Динамо». І сьогодні пів команди, 50% олімпійської команди, яка складає 245 спортсменів, які вже змагаються, це саме вихованці товариства. І «Динамо», і мені, ще раз кажу, приємно про це говорити, але важливо те, що заданий тон, впевненість з'являється в своїх силах, і дві бронзові нагороди, які в запеклій боротьбі здобуті. До речі, Олена Костивич днями буде виступати ще в іншій вправі стрільбі з пістолета на 25 метрів. Ми розраховуємо на її вдалий виступ, будемо сподіватися, як і вся країна. Підтвердила свій високий клас наша важкоатлетка Каліна. І виступ Яни Шемякіної, це просто фантастика. І вона буде змагатися ще в командних змаганнях. І, я думаю, також... Там теж на золото можна розраховувати? Ну, які наші шанси? Ну, ми бачимо, що боротись можна. Дуже прикрий епізод вчора відбувся, коли національна збірна команда з гімнастики, яка в надзвичайно конкурентній, надзвичайно важкій боротьбі виборола бронзову нагороду шляхом якихось перерахунків і протестів, да, не зрозуміло. Японія, да, щось там скажу. Була, значить, відправлена на четверте місце. Це на олімпійських рівні, на рівні Олімпійських ігор, це ганебний факт, коли судні міжнародної категорії, які відібрані, які користуються самими сучасними засобами підрахунків і чіткими правилами змагань, роблять такі речі. Ну, це скандал, це нонсенс. До речі, в Федерації гімнастики це не перший. І я 5 років був президентом цієї федерації, ви знаєте, саме через такі речі прийняв рішення призупинити своє президентство. Я висловив на Конгресі міжнародному своє ставлення. Хочу нагадати прихильникам спорту, що в Пекіні на Олімпійських іграх Ганна Бессонова, яка за визнанням глядачів і фахівців була взагалі кращою, була відправлена на четверту сходинку, і тільки бунт. Десятка тисяч глядачів, які там були, і приїзд Сергія Бубки разом з, за нашим проханням, з Жаком Роге, ми, як кажуть, спонукали таки до об'єктивного результату, і вона була поставлена на третю сходинку п'єдесталу пошану. Так що, на жаль, в Олімпійському русі не все чисто, але про це не хочеться говорити. Хочеться говорити про те, що наші спортсмени, стрілки з луку, які, на жаль, в командних змаганнях прикру поразку отримали, чоловіки і дівчата, залишають шанси в індивідуальних змаганнях і пройшли перші етапи вже по сходинках.
змагаються наші боксери. І вже Ломаченко, Гвоздик пройшли попередні, як кажуть, змагання, вступлять в боротьбу інші наші хлопці, і ми дуже розраховуємо на команду боксерів, серед яких 5 чинних чемпіонів світу. Також хочеться сказати, що завтра вступить у боротьбу наш прапороносець, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюх, Івано-Франківщину і Динамо. Він також всі на представляє. Нього дуже сподіваються. Ми будемо вболівати. До речі, я хочу сказати, що вболіває за боксерів вся державна прикордонна служба, і Павло Шишолін, і Микола Литвин, які багато роблять для розвитку спорту, і боксери всі також динамівці. Зрештою, чи можна сподіватися на оті прогнозовані там 10 або навіть 7 медалей за різними джерелами? Чи все-таки тут дуже все індивідуально? Ви знаєте, безумовно, є об'єктивні прогнози, є об'єктивна розстановка сил, але спорт... От ви знаєте, коли 12-разовий олімпійський чемпіон Майкл Фелпс восьмим, що називається, на зубах, чіпляється останнім за фінальний заплив, то говорити про фаворитів і про те, що у них вже медалі висять на шиях, як кажуть, і лунає гімн, це передчасно. Тому ми, фахівці, утримуємось завжди. Тільки після завершення змагань можна говорити. Безумовно, є аналітика, все це є, але вголос про це говорити неправильно. Нещодавно теж жалілися українські олімпійці там в Лондоні на умови проживання. Це теж впливає на потім результати виступу? Знаєте, після Олімпійських ігор в Пекіні була піднята планка організації всіх цих змагань, планка проведення урочистого відкриття на такий рівень, що я, як і багато інших, хто вже має досвід участі в Олімпійських іграх, очікували, яким чином англійцям взагалі вдасться витримати цей темп і підтримати цю естафету. Я хочу сказати, що якщо говорити про церемонію відкриття, то вона в англійському стилі з їхнім колоритом, але відбулася на достойному рівні. Хоча я хочу сказати, що логістика, місця розташування об'єктів спортивних, місця проживання не ідеальні. А те, що стосується перебування фахівців, то, як показав мій досвід кількох днів, що я там був, практично на автомобілях пересуватись неможливо, бо місто заблоковано практично. А метро, яке дуже розвинуто має там мережу, практично забирає весь день для того, щоб десь годину відвідати хоча б один змагальний турнір. Тому для туристів, для фахівців, які не мають акредитації і не мають можливості перебувати, користуватись шатлами, цими спеціальними автобусами і бути безпосередньо на місцях проведення змагань і проходити кордони, умови дуже несприятливі. А для спортсменів? Для спортсменів, більше-менше... Є ж нарікання все-таки. Ви бачили ці умови? Ви знаєте, це якісь дуже сильно перебільшує? Лондон – дуже велике місто, дуже старе місто. І там можливості для маневру досить небагато. Тому основні об'єкти винесені за центр, безумовно. А відстані колосальні. Просто годинами доводилось добиратись. Зрештою, ця Олімпіада, як коментували експерти і політологи, можливо, і дехто навіть із спортсменів, таких ще попередників, що ми маємо на ній довести, показати свій імідж України. Яким чином? І якщо ви взагалі розділяєте цю? На сьогодні ми знаходимося у двадцятці. За підсумками цих кількох днів, ми поки темп витримуємо, хоча вже сьогодні трійка лідерів, всім зрозуміло, Сполучені Штати, Китайська Народна Республіка, Франція, Росія набирає оберти. Це зрозумілі фаворити і будемо спостерігати. Я думаю, що є шанси України утримати позицію, на якій вона знаходиться приблизно плюс-мінус всі 20 років незалежності. Хоча ви скористались термінологією, якщо у нас є хвилинка, я хотів би внести поправку, бо це цікаво. Так, звичайно. Олімпійські ігри мають дуже велику історію і дуже специфіку велику. Так от, древні греки олімпіадою називали проміжок часу в 4 роки.
От Олімпіада – це саме відстань від Олімпійських ігор до Олімпійських ігор. А Олімпійські ігри – це самі ігри. Це сам захід. Дякую ще раз. Олімпійські ігри. До речі, як і стадія, наприклад, стадіон. Стадіон, він назва спортивного об'єкту стадіон, походить від стадії, а стадія складала 198 метрів. Це саме така відстань, на яку змагались древні атлети. Тобто все має свою історію, досить цікаво, на мій погляд. Ну от як так само Олімпійські ігри не припинялися і йшли вчасно, навіть коли йшла війна, да, так само. Знаєте, да, дивна річ, скільки історія людства налічує років, стільки, на жаль, йдуть війни. І в античний період, і 800 років, ми сьогодні говоримо 860 про років припинялись всі збройні конфлікти на території, де змагались атлети, де от був цей олімпійський рух античності. А власне, от наша зараз... І от сучасні олімпійські ігри двічі припинялись за світових війн, за першої світової війни. І за другою. За нинішньої економічної, ну, такої нестабільності, да, от в Україні, це безпосередньо вплинуло на підготовку самих олімпійців? Чи все-таки, ну, ви знаєте, ну, це трохи окремо? Влада і президент насамперед розуміють прекрасно, що олімпійський рух – це обличчя цивілізованої держави. І витрати, які несе держава на підготовку нашої спортивної еліти, вони екстраполюються і множаться багатократно на здоров'я і напрямок уваги нашої молоді. Діти хочуть бути схожими на видатних людей. Ми хочемо, щоб вони були схожими на наших зірок олімпійського спорту і тягнулись до стадіонів, а не до ларків, де продаються табак та алкоголь. Ми ще не переломили до кінця цю ситуацію, і з цим ще треба працювати. І я дякую вашому каналу за те, що сьогодні наша передача – це маленький крок до популяризації спорту. І я сподіваюся, що не тільки політики дивляться цю передачу, а звичайно, і молоді, і громадяни України. Молодь теж дивиться. Зокрема, от, окрім боксу, на що ще зараз іде такий приціл розвитку? У нас шанси і дуже великі традиції у всіх єдиноборствах. У боксі, у фехтуванні, в легкій атлетиці, в плаванні, на жаль, ми втратили свої позиції і виступи наших спортсменів, навіть і талановитої нашої Дар'ї Зівіної, киянки динамівки, на жаль, вона не змогла пройти далі четвертьфіналу. Тут це тема окремої розмови, це і славетний вид спорту, де після Яни Кличкової у нас практично немає сьогодні конкурентного спортсмена. Скрізь важко когось. Можемо розраховувати у веслуванні і в байдарці, де Осипенко Радомська буде виступати, і академісти наші продемонстрували претензії на високі місця. Тобто є ціла низка видів спорту в сучасному п'ятиборстві. У триатлоні є сильні спортсмени. І всього, ви знаєте, у 28 видах спорту будуть приймати участь українці. І я думаю, що будуть і сюрпризи, будуть, я впевнений, вони приємними, хай будуть. Я думаю, що є ціла низка наших атлетів, які можуть продемонструвати високий світовий олімпійський клас. Ну що ж, ми вболіватимемо і зараз вже ще продовжимо вболівати за наших олімпійців. Я вам дякую, що знайшли час, розказали, роз'яснили ситуацію, яка відбувалась в Лондоні, і що відбувається зрештою з нашими олімпійцями. Вболіваємо за українців. Нагадаю, гостем студії був Віктор Корж, народний депутат України та віце-президент Національного олімпійського комітету. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.